Уже два тижні минуло, відколи педіатри із поліклініки, що на Чорновола, переїхали у ЦПМСД «Центральний» на Драгоманова. Проте й досі не всім матусям така ідея подобається. Наприклад, мама 4-річного Владислава обурена такими змінами, адже час від часу їй сином доводиться звертатися до лікарів. І набагато зручніше, коли всі вони знаходяться в одному медзакладі. Насправді я не в захваті, тому що це буде досить незручно. Якщо я буду відвідувати з дитиною педіатра і мені за потреби буде консультація профільного лікаря, мені потрібно буде брати дитину і йти чи їхати на Чорновола. Якщо це, наприклад, буде зовсім малесенька дитина і мама буде з коляскою, це буде подвійна незручність. Знову ж таки, отримавши консультацію профільного лікаря, мені треба повертатися до педіатра. 12 педіатрів, які раніше знаходились у колишній дитячій поліклініці номер 1, що на вулиці Чорновола, вже приймають маленьких відвідувачів на Драгоманова. Проте такий переїзд викликав бурю батьківських незадоволень і в соцмережах. Зокрема, щодо того, що здорові діти знаходитимуться разом із хворими в одному приміщенні. Тому в управлінні охорони здоров'я вирішили створити спеціальну комісію, яка б вивчила це питання та надала рекомендації вирішення проблеми. В серпні вже відкриється на другому поверсі, почнуть робити на другому поверсі кабінет здорової дитини. Так, тобто, щоб здорові діти не пересікалися з тими, хто хворіє. Тобто, якщо дитину ведуть на профогляд якийсь, щоб вони в окремому приміщенні були. Поки що до серпня будуть години прийому. Так, тобто, в ці то години будуть запрошувати здорових дітей на профогляди, потім буде проводитись дезінфекція закладу і тоді будуть далі в звичайному режимі працювати. У ЦПМСД «Центральний» також є кабінет для щеплень та є можливість провести необхідні аналізи, рентген та флюорографію. Але не всім батькам це підходить і вони мають на це свої причини. Наскільки мені відомо, на Драгоманова можна буде здавати аналізи для дитини, але я, знову ж таки, не хочу, щоб моя дитина була в черзі з дорослими хворими людьми. Це мені знову треба таки вести буде дитину на Чорновола. Як запевняє начальник охорони здоров'я Рівного, до кінця літа всі процеси у роботі будуть налагоджені. Та залишається відкритим ще одне питання щодо того, чи повернуть хоча б декількох лікарів у першу поліклініку для зручності мешканців. Я все-таки рекомендував і раніше, і до того, щоб якусь частину лікарів там залишити, там чи два, чи чотири, тому що є населення, скажімо, щасливий мікрорайон, так, чи там от на Басовому куту, що їм зручніше туди до Чорновола добиратися. Наразі комісія надала свої рекомендації, але чи дослухається до них, покаже час. А поки що усі педіатри працюють у ЦПМСД «Центральний», а профільні лікарі залишились на Чорновола. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, Віталій Лазарчук. Випуск новин.